У квітні 2018 року в Обухові, що на Київщині, відбулася 8-ма щомісячна конференція з утворення нових церков. Брати з 11 областей України приїхали на дводенну зустріч. Кожен з учасників конференції у своїй місцевості поширює Євангеліє серед чоловіків. За місяць до зустрічі в межах домашнього завдання студенти зустрічали на вулицях охочих почути про Бога і спільно з ними помолилися. Відтак, до квітневої конференції брати помолилися з понад 300 чоловіками у своїх областях. З Божої ласки, 20 осіб, з якими студенти кілька місяців вивчали Євангеліє, прийшли до Бога з молитвою покаяння, народилися згори. Аби закріпити гарну практику благовістити на вулицях свого міста чи до села, команда з 8 осіб на чолі з Авраамом Байблом за день до конференції визначала, які людні місця в Обухові найкраще підходять для благовістя чоловіків. Відтак 42 студенти ділилися доброю новиною на вулицях Обухова. Вони познайомилися з більш ніж 120 чоловіками і спільно з ними помолилися. Під час молитви брат клав руку на плече чоловіка і просив для нього Божого благословення і допомоги в труднощах. По завершенню навчання місіонери продовжують молитися про цих перехожих, аби Святий Дух діяв у їхніх серцях. А під час лекторських занять Авраам Байбл навчав благовістю жнив. Це євангелізація слухання і молитви. Наші місіонери перед виходом на поле духовних жнив звертаються до Бога з молитвою такого змісту. Господи, приведи мене до того, хто має потребу, аби дізнатися про Тебе сьогодні. Або ж так, Господи, приведи до мене того, хто має потребу дізнатися про Тебе сьогодні. Потім брати виходять на вулиці та в райони, де відбувається заснування нової церкви, і шукають чоловіка миру, з яким вони можуть поділитися Євангелієм. Проте, як визначити чоловіка миру? Підійшовши до перехожого, слід привітатися і запитати, як у нього справи. Його відповідь може бути різною. Вислухавши чоловіка, слід коротко помолитися. Пів хвилини. Ваша молитва має стосуватися його відповіді. Отож, практикуючи такий спосіб благовістя на вулицях, брати-благовісники щотижня відчувають на собі Божу силу і керівництво. Для подальшої роботи з чоловіками братам необхідно згадувати, яке фізичне чи матеріальне чудо Ісус нещодавно зробив саме у їхньому житті, аби ділитися цим з чоловіками миру і свідчити про те, що наш Ісус – живий Бог, який продовжує діяти в нашому житті сьогодні.